Олег Бахматюк – бізнесмен-втікач, який переховується за кордоном від українського правосуддя, роздає за кордону інтерв'ю. Тепер говорить про закриття бізнесу та про точку неповернення підприємства «Укрландфармінг». Докладніше про його бізнес-схеми будемо говорити з експертами. Зокрема, з журналістом та політичним експертом Олександром Палієм. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю вас. А також керуючим партнером інвестиційної компанії «Хакс» Еріком Найманом. Пане Еріку, мої вітання вам. Добрий день. Зауважу, що перебуваючи в бігах, Бахматюк, засновник агрохолдингу «Укрландфармінг», сказав, що закриває свій бізнес, аби зберегти хоч якісь активи. І заявляє про втрати до 50% компанії через кримінальне переслідування та жаліється на величезні борги. Щоправда, не згадує він про збитки, завдані державі, не менш як на 1 мільярд гривень стабілізаційного кредиту НБУ для неіснуючого VIB-банку. Нацбанк намагається стягти борг, продавши Бахматюка київську птахофабрику, яка в заставі згодом потрапила під арешт. Але переможці торгів не розрахувалися за придбані активи птахофабрики на аукціоні. Отже, пане Еріку, з вас почнемо. Можете роз'яснити, це рукою Бахматюка знову реалізуються такі схеми, аби зберегти активи? Чи що відбувається? Ну, у Олега Бахматюка є, звісно ж, бажання все-таки зберегти свій бізнес в будь-якому форматі, хоча б те, що можна зберегти. Нужно розуміти, що до недавнього часу він був одним із найкрупніших латифундистів України. Под его контролем было в районе 650 тысяч гектаров. Поэтому вот попытка сохранить бизнес и сохранить контроль над гектарами, она есть и она будет. И тот путь, который он сейчас выбирает, я так понимаю, он уже смирился с тем, что придется сжаться, придется сохранить то, что осталось. И ну, будет выполняться эта задача всеми возможными способами. Пане Олександро, а яка ваша думка щодо ситуації, яка склалася? Чи не все ж таки не зі сторони Бахматюка грають сили щодо збереження активів української київської птахофабрики? Ну, якщо говорити про купівлю, то схоже на те, тому що люди нібито формально купили за хорошу ціну, яку інші учасники аукціону не змогли перебити, а потім втратили просто ці заставні кошти. Звичайно, що просто втрачати кошти, не маючи наміру щось купляти, це, очевидно, була мета, швидше за все, була мета просто зберегти підприємство формального Бахматюка до нового аукціону, а коли він трапиться, ще невідомо. Тобто це відтягування грошей, відтягування рішення по суті, через вартість цієї застави. Ну, достатньо схоже на це, хоча достовірно, звичайно, ми не можемо це говорити. Добре, пане Олександре, варто також згадати слова Бахматюка про точку неповернення його активів. Нагадали про, зокрема, ще й затримку його екстрадиції. Більше місяця минуло з часу, коли, виправдовуючи ненаправлення до Австрії запиту на екстрадицію підозрюваного в заволодінні більше як 1 мільярда гривень стабілізаційного кредиту, Офіс Генпрокурора говорив про необхідність переконатися в законності вимоги НАБУ про розшук олігарха. То чи відомо вам, на якому етапі переконання законності вимог зараз Офісу Генпрокурора? Ну, я не знаю, там розслідування відбувається і на якій стадії. Ну, там було залучено і НАБУ, і навіть поліція свого часу до цієї справи якимсь чином. І ми бачили, що, в принципі, достатньо звична схема в тому, в чому його звинувачують. І мені важко було б заперечувати, що якісь з впливових олігархів, які мали свої банки, власні банки, вони не користувалися такими схемами, коли вони фактично гроші роздавали під свої фірми. Тому мені здається, що мало у нас дуже таких святих олігархів, які цього не робили, на жаль. Ясно. Пане Еріко, яка ваша думка? Чи видно, досі такого переконання в Генпрокуратурі немає щодо рішення НАБУ? Яке ваше бачення ситуації? Що вам відомо?
Ну, есть же информация, что есть обвинения, они никуда не делись, 1,2 миллиарда гривен. Все-таки сумма это в особо крупных размерах. Но это крайне сложное дело в любом случае, юридически. Но тут еще же вопрос, реальный интерес правоохранительных органов. Он все-таки направлен на то, чтобы вернуть имущество в бюджет Украины, или есть какие-то другие цели? И вот это, понимая Украину, скорее всего, подразумевается второе. И это дает шансы Олегу Бахматюку и выступать в западной прессе. Ну, не тільки в западній пресі, зокрема, ми знаємо, що нещодавно він і українському нашому журналісту дав інтерв'ю, але я так розумію, це відбувалося за кордоном. Добре. Є також інформація, що аукціон на заарештовані компанії, зокрема, стосується це української птахофабрики, він відбувся і купили, зокрема, цю компанію та ще одну, це саме компанії, пов'язані з самим Бахматюком. І це сталося, зокрема, за таку суму, ну, реально дуже високу ціну на майже мільярд гривень. І початкові, зокрема, торги були значно за меншими цінами. Але компанії, як ми розуміємо, не розрахувалися. То, пане Еріку, яка подальша доля цих лотів та які санкції можуть все ж таки бути щодо цих компаній? Ну, вони потеряли залог. Это, как по умолчанию, більше ніяких санкцій там не буде. А з другої сторони, актив буде опять виставлений на аукціон. Дійсно, вопрос, коли? Через місяць? Или через 3 месяца, или через полгода. Обычно все-таки это, там, в течение 1-3 месяцев этот актив повторно выставляется. Но надо внимательно следить. Здесь надо будет следить, просто действительно выставят эти компании быстро или нет. Если медленно, то есть если дело затянется с возобновлением торгов больше, чем на 3 месяца, то можно подразумевать какой-то сговор. Добре, пане Олександро, а чи вам відомо, про які компанії йдеться, які все ж таки купили на аукціоні, зокрема, птахофабрику Київську та ще одну фабрику в Пухівці? Ні, я тільки бачив повідомлення в ЗМІ про це, які там назви, вони мені нічого не говорять. А які ви назви бачили? Ну, я вже не пам'ятаю. Ну, якщо вони, ну, говорять, що вони нібито пов'язані з Бахматюком, але я, ну, не знаю цього, я не можу це стверджувати. І цілком імовірно. Але, можливо, інша зовсім технологія, коли він просто платить якомусь бізнесмену знайомому, скільки зверху, щоб він пограв цю роль, розумієте. Це теж не обов'язково це можуть робити його власні фірми. Але змова тут може бути навіть елементарна. Це буде такий привід заробити якимось іншим бізнесменам на всі ці операції. Ну, швидше за все, це просто відтягування справді. І швидше за все, мова йшла, коли взагалі було, ну, такий пресинг на Бахматюка. Його відмінність від багатьох інших олігархів в тому, що він не має ЗМІ, медіа впливу. І в тому, що він, напевно, діяв так само нахабно, як і інші олігархи по відношенню до грошей рефінансування, які виділяв Нацбанк свого часу. І тим олігархам, в яких є медіа, це минулося без проблем, скажімо так. Ті, які мали політичні якісь можливості, там, лобістські і так далі. А ті, хто не мав цього, вони, відповідно, от зараз в такій долі, в якій перебуває Бахматюк. Тобто ми бачимо, що фактично, ну, концентрат олігархічної суті нашої політики і економіки зараз навколо цієї справи відбувається. Він достатньо красномовно показує, навіщо олігархи йдуть в медіа, навіщо вони собі купують фракції, навіщо вони купують політиків, просувають і так далі. Звичайно, що це з нормальним бізнесом мало має відношення. Зрозуміло вас. Ну, треба згадати, що після торгів у переможців було 10 днів, вони їх не використали, щоб заплатити суму
за об'єкти. В іншому випадку вони втрачають, як ми вже сказали, гарантійні внески. І внески, нагадаю, за птахофабрику «Київська» більше як 6 мільйонів гривень, а за фабрику в Пухівці – 250 тисяч гривень. А право на покупку майна перейде до наступного учасника торгів. А якщо конкуренти також відмовляться від своїх ставок, то тоді зіграють звичайні. Тобто в такому випадку державі відійдуть гарантійні внески у вигляді штрафів в майже 7 мільйонів гривень, а за самі фабрики заплатять тільки 185 мільйонів гривень, а не майже 1 мільярд, як заплатили б за особливими ставками. То, пане Еріку, наскільки такий шлях є вірогідним у нинішніх умовах? Маловероятно. Здесь то, що я вижу по итогам аукціону, вот Київська птицефабрика. Торги стартували 126 мільйонів гривень. Євротрансінвест, яка зв'язана, якби зв'язана з Бахмутюком, дійшла до 180 мільйонів гривень. Но там дальше появилась какая-то, ну, это называется особая ставка, когда участники торгов, по сути, закрытые конверты оставляют, сколько они по максимуму готовы дать. И вот эта ставка, она была очень высокая. В результате Евротрансинвест, вот он 180 миллионов гривен остановился, а в результате чужой особой ставки была вскрыта ставка этого же Евротрансинвеста, и он вынужден был со 180 миллионов подняться до 690 миллионов. То есть плюс 510 миллионов, и понятно, что вот по 180 они готовы были купить, а по 690 они ставили просто для того, чтобы сорвать аукцион. Просто для того, чтобы вернуть это. И им выгоднее, конечно же, потерять 5 миллионов залога, чем переплатить 510 миллионов гривен. Поэтому вот здесь расчеты такие, что все-таки актив пойдет на новые торги, а эти игроки пойдут договариваться как-то между собой, потому что, ну, если бы не участие вот какого-то другого игрока, то я думаю, что покупкой за 180 миллионов гривен. Добре, ну ви вже самі сказали за мене, що все ж таки схема тут, напевно, є, а нечесні торги говорили навіть самі про ці нечесні торги, саме представники організаторів торгів СЕТА. Невже немає, пане Олександре, якихось інструментів, аби запобігти, очевидно, нечесному процесу торгів, коли, можливо, беруть участь пов'язані компанії? Ну, можна теоретично заставу цю збільшити, її розмір, але він у нас визначений законодавчо і нормативними актами. Під якусь разову акцію вони не можуть її збільшувати. Тобто, якщо збільшувати, то вона буде збільшуватись для всіх. А якщо вона збільшується для всіх, то воно, відповідно, трошки відлякує інвесторів, тому що вони там перебувають і можуть не ризикувати входити зі своїми заставами на якісь торги. Тому це палка така в двох кінцях. І якщо можна запровадити такий механізм, ну, наприклад, що в окремих випадках, де там хтось підозрюється і так далі, що ця ставка заставна буде більша, ну, теоретично це можна спробувати. Але це Кабмін, Верховна Рада, ви знаєте, як у нас довго приймаються ці рішення, і тому це абсолютно нереально. Ну, олігархи вже знають, як вони працюють в цьому середовищі, і як їм за 5 мільйонів добитися результату на 200, вони це прекрасно знають. Добре, пане Еріко, а ви як вважаєте, чому законодавством не визначено те, що пов'язані особи не можуть брати участь у торгах? Це ж очевидний такий момент. Пане Еріко? Ну, це Україна. А як має бути? Я знаю, ви добре знаєтеся на законодавстві американському, про це дуже часто говорите, то як воно має бути у цивілізованій країні? Вони допускають всіх на торги, роблять максимально їх прозрачними. Ну, добре, а учасників торгів, тим краще. Добре, а що треба зробити, які зміни внести до українського законодавства, аби все ж таки от таких моментів не було? Адже ми спілкувалися з керівником СЕТАМ, він казав, що, ну, поки це неможливо, адже мають бути в
першу чергу законодавчі зміни? Та ні, ну здесь же вопрос инвестиционного климата України. Ви говорите настільки фундаментальні речі. У нас інвестиційна привлекательність України на мировой арене нульова. Естественно, означает, что в этом муравейнике копаются только местные муравьи украинские. Вот и все. Поэтому сначала нужно поменять, улучшить инвестиционный климат, провести реформу в судебной системе, в налоговой системе, в правоохранительных органах. И после этого, когда действительно станет хороший инвестиционный климат, мы вот это обсуждать даже не будем. Потому что будут заходить европейские, казахские, может, другие инвесторы, і будуть участвувати абсолютно прозрачно в цих торгах. І все. Так, але мені здається, що до цього ще довго, на жаль. Пане Олександре. Якщо про якесь одне єдине швидке рішення, яке могло б зробити результат і дати результат, то це, наприклад, передбачити, що нові торги відбуваються дуже швидко, наприклад, за пару тижнів. І в такому випадку оці, ну, втрата оцих заставних коштів, вона просто втрачала б сенс. Але якщо до нових торгів там справді відбувається місяць, а за цей місяць вирішуються якісь політичні корупційні питання, хтось там комусь землю передає, не передає, і фактично переходить вся історія в корупцію, то, звичайно, це все ускладнює ситуацію. Варто згадати ще, пане Олександре, що паралельно практично зразу ж після торгів боржник звернувся до суду з позовною заявою визнання недійсними торгів і подавши також заяву про забезпечення позову. На якому етапі вам відомо розгляд цього позову? Без поняття. Добре, пане Еріко, вам відома, можливо, інша інформація? І що буде тоді з лотами? Ні, це попытка вернути залоги. Наскільки вона може бути ефективною? Маловероятно, але в Україні все може бути. Пане Еріко, ми знаємо, що вам треба вже йти. Я з вами прощаюся і кажу до нових зустрічей на першому діловому, а поки ми продовжуємо наш ефір з паном Олександром. Пане Олександро, скажіть, будь ласка, взагалі, от якщо брати докупи от всі ці можливі схеми Бакматюка та заяви про згортання бізнесу, чи не свідчать вони про те, що олігарх-втікач просто проведе такий ребрендинг, змінить компанію, але залишиться на українському ринку? Я думаю, що швидше за все він на це й розраховує. Тобто зберегти свої можливості аграрні, зберегти можливості по підприємствах максимально і в цей час повирішувати політично через, ну, якось повирішувати так, як це вирішується в Україні зазвичай, свої питання. Я думаю, що оці його пропозиції віддати частину, повернути через реструктуризацію там 8 мільярдів замість 30, про які говорив Нацбанк, потім про ще якісь менші гроші. Я думаю, що це все з цієї сфери фактично торгівлі. А якби ці гроші, які там повертаються і ходять, вони повертались в державний бюджет, але є велика загроза, що все це переведеться в корупцію. Зазначу, що АМКУ встановив, що протягом двох попередніх років одна з компаній агрохолдингу Бахматюка збільшила, зокрема, кількість філій за рахунок оренди птахофабрик в 7 населених пунктах. І після отримання активів в користування «Авангард» почав там виробництво курячих яєць. То чи справді агрохолдинг збитковий, пане Олександре? Сказати не готовий, я думаю, що навряд чи, тому що, ну, по факту, якщо не брати до уваги борги, не брати до уваги якісь інші зобов'язання, а просто очищений бізнес як такий, то до останнього часу такий бізнес в Україні був переважно прибутковий, ми це бачили по зростанню потужностей схожих аналогічних підприємств інших олігархів. Тому якщо очистити від боргів, то напевно він був прибутковий. Якщо він під різноманітними боргами і заставами, то це зовсім інша справа. Ясно. Дякую вам, пане Олександре, що приєдналися до ефіру. З вами прощаюся і кажу до нових зустрічей. Все добре. Нагадаю, з нами на скайп-зв'язку був журналіст, політичний експерт Олександр Палій, а також керуючий партнер інвестиційної компанії «Хакс» Ерік Найман. Я з вами прощаюся і кажу до нових зустрічей.